Хліб в Україні не дорожчатиме. У Міністерстві агропродовольства кажуть, підстав для цього немає, адже цьогоріч держава матиме зерна більш ніж удосталь. Зберемо принаймні 47 мільйонів тонн урожаю. Із них левову частку становитиме продовольча пшениця. До того ж, президент доручив поповнити збіжжям регіональні резерви. Щоб утримати цін на головний продукт, купує зерно й Агрофонд. У керівництві відомства запевнили, що сформують запаси протягом найближчих 2-3 місяців. А це майже 5 мільйонів тонн зерна. Профільне міністерство наразі співпрацює із хлібопекарнями. Наприклад, пропонують поступки тим, хто забажає змінити своє обладнання на сучасне енергощадне. У будь-якому разі витрати підприємств будуть менші, тож вартість продукції вони не збільшуватимуть. І уряд піде на кроки такі, щоб звільнити обладнання для хлібопекарень, яке спрямоване на інноваційні нові технології і на енергозберігаючі, для того, щоб вони могли переобладнатись. Сьогодні нові хлібопекарські підприємства в десятки разів менше споживають енергоносіїв, чим застарілі. Ми дамо пільги на завезення такого обладнання.